Місто Ізюм продовжує ділитися подробицями російської окупації. Цього разу деталі того, як окупанти намагались перевиховати українських дітей на білгородський манер. Прокурори Харківської обласної прокуратури отримали матеріали наради окупаційної влади з російським міністерством у сфері освіти. У так званому відділі освіти, що був сформований в Ізюмі під час окупації міста, правоохоронці вилучили папку з секретними документами. В них було зазначено, як саме мало проходити розбудова російської освіти на Харківщині. Серед документів, мовою оригіналу, матеріали к совіщанню по вопросам поддержки і розвитку систем образування Харківської області. Одним з кураторів зборів було Міністерство просвіщення Російської Федерації. Кінцевою ж метою окупантів було перевиховати і видати українським учням російські атестати про завершення 11 класів. В одному з документів наголошувалось, що Мінпросвіщення треба ускоряти по печаті атестатів на базі Білгородської області. Також окупанти планували запросити до регіону викладачів з Росії. Особливий акцент на істориках і літераторах, які мали б запровадити патріотичне виховання маленьких українців. Є також географічні настанови. В одному з документів зазначено, що по завершенню школи діти мають орієнтуватися на заклади вищої освіти виключно у Білгородській області. Були й такі собі пряники від цих недопросвітників. Одного-двох дітей, які особливо відзначилися, окупанти планували відправити до таборів в тимчасово окупований Крим. Тим, хто не відзначився на ниві квасного патріотизму, і пряники не такі солодкі, і відпочинок більш суворий, учнів старших класів планували відправити по регіонах Росії, де протягом 10-денної табірної зміни їх би патріотично перевиховували під прикриттям турботи та відпочинку. Вилучені документи будуть використані прокурорами для притягнення до відповідальності, зокрема, колаборантів та розслідування злочинів, пов'язаних із впровадженням в Україні ворожої російської освіти.